Українських політв'язнів, режисера Олега Сенцова та журналіста Романа Сущенка нагородили орденами нескорених. Відзнака була створена цього року, її надають справжнім патріотам. Тим, хто ціною життя виборює незалежність країни. Зокрема, серед волонтерів нагороди учасники АТО, які захищають нашу країну від агресора. 60-й день. Саме стільки голодує український кінорежисер Олег Сенцов. Сьогодні його нагородили орденом нескорених. Заручник Путіна вимагає звільнити всіх українських політв'язнів. Голодування – це наразі єдина спроба ціною власного життя привернути увагу світу до незаконних дій режиму Путіна. Друг кінорежисера, актор Євген Черніков, розповідає, що до голодування Олега Сенцова приєднався правозахисник Емир Усінкуку. Це вони роблять не за себе, а за ідею, каже Євген. Активисты делают акции, то, что вот такие прекрасные события по вручению орденов за заслуги, за силу духа, это все хорошо, но это все направлено на информирование тех, кто может реально повлиять на ситуацию. А это только мировые лидеры, это представители других государств, это люди, которые поддерживают демократические ценности и борются за свободу человека, за права человека, потому что Российская Федерация грубо нарушает права человека. Громадську нагороду нескорених нагородили українського журналіста Романа Сущенка. Її отримала донька обранця Кремля Юлія. Кореспондента «Укрінформ» Росія звинуватила у шпигунстві і засудила до 12 років позбавлення волі. Це сталося попри численні звернення міжнародної спільноти припинити переслідування громадянина України. Тримають його у в'язниці Лефортово. Донька Юлія каже, що батько не припиняє писати. Окрім того, що він займається журналістською діяльністю, він також художник-самоучка. На даний момент він протягом цих 2 років передав нам вже близько 18 малюнків. Нагородити журналіста Романа Сущенка запропонували Національна спілка незалежних журналістів України та Всеукраїнська громадська організація «Журналісти проти корупції». А Національна спілка кінематографістів та Асоціація продюсерів України запропонували кінорежисера Олега Сенцова. Это общественная награда, представление на которую может дать любой человек Украины. Это должна быть небольшая статья, в которой рассказывается, почему этот человек достоин быть в рядах, как мы считаем, достойных патриотов Украины. Заснували нагороду в цьому році кілька громадських організацій. Серед власників нагороди – ветерани АТО, які захищають нашу країну від агресора Росії. Ельвіна Цибулаєва, Іслям Пінка, Заман, АТР.